У Вінниці невідомий чоловік напав із ножем на священника УПЦ МП. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився 2 січня біля однієї із релігійних споруд міста. За даними церковників, невідомий чоловік зайшов у храм Покрови Божої Матері і почав усе перевертати. Настоятель храму, отець Антоній, перебував у алтарі, відреагував на шум та попрямував до чоловіка. Священник почав робити зауваження, однак чоловік не реагував, а напав на нього і ножем порізав клірику горло. На місце злочину прибула поліція. Злочинець відмовився підкорятись, тому поліцейські вистрілили йому у ногу. В УПЦ МП повідомляють, що священника прооперували. Він знаходиться в реанімації у одній з лікарень Вінниці.